могло боротися всю ніч. Адже якщо така кількість буде, то вся та інформація, яка ширилася з різних джерел про розгін Майдану, буде всього-навсього дезою, і ніхто не посміє, тому що навіть проти цієї потужної кількості українського народу у влади сили нема і не існує. І тому я би хотів зараз сказати серцями і розумом кожного з вас. Борімося, поборемо. Нам Бог помагає. З нами правда. Ми є сила. У нас воля святая. Слава Україні! І чітко ми тепер повинні навіче не стояти як телята, слухати, що нам розказують політінформацію і переповідають нам з української правди чи з інтернету, що там написано. Ми повинні, український народ, як на правильному українському річі, вимагати від опозиційних політиків чітких конструктивних і рішучих дій. Так чи ні, український народе? Разом і до перемоги! Слава Україні! Шановна громада, є одна пропозиція, вірніше не пропозиція, а так, щоб не забули. Зараз у нас на Вічі багато киян, які прийшли після робочого дня і підтримують тут нас. Велике прохання, щоб ті люди, представники, які приїхали з інших областей і є тут з палатками, з наметами, велике прохання, сердечно запрошуйте киян, бо знаєте, воно чисто такий людський фактор. Прийшли кияни, кажуть їм, залишайтеся тут, бо зараз можливо відстояти від атак і зазіхання на Майдан цієї терористичної влади. Але, ну, знаєте, треба ж грітися. І люди думають, ну, треба їхати додому, а потім приїжджати. Ні! Шановні, дорогі кияни, в будь-який намет вам відкрита дорога. Правильно чи ні? Просимо вас, в будь-який намет можна погорітися. Можна всі ці будівлі, які є біля нас, МДА, профспілки, Жовтневий, будинок архітекторів тут на Грінченка. Будь ласка, не думайте, що вам обов'язково треба їхати додому. Будьте тут разом з тими представниками областей, які тут зранку до ночі. Правильно? Дякуємо! Шановна громада, прошу до слова Володимира В'ятровича! Слава Україні! Шановні друзі, сьогодні 22 січня, і це перший день, коли ми живемо в умовах диктатури в законі. Це перший день, коли мене можуть вважати екстремістом і іноземним агентом. Дуже символічно, що саме цей день, це 22 січня, це день злуки. Це день, коли українці з різних областей, з різних частин України, які мали дуже різну історію, день, коли українці, які століттями були роз'єднані, сказали, що ми будемо єдиним народом. Це сталося 22 січня 1919 року. І попри те, що минуле десятиліття українці пережили разом безліч лихоліть, сьогодні знову хтось піднімає карту нібито розколу України. Причому цю карту саме зараз, саме сьогодні, на День Злуки, піднімає найбільше. Хто це робить? Я спробую відповісти. Знаєте, вже багато років політична система України – це змагання певних політичних сил, які представляють владу, яких ми ненавидимо, яких ми зневажаємо, з тими політичними силами, яких представляють опозицію, яких ми не дуже любимо, яким нам здається, що їм бракує рішучості. І ми, громадяни України, прагнули якоїсь третьої сили, яка би була альтернативою до цих двох. І зараз ніби ця третя сила з'явилася.
Але ця третя сила страшна. Ця третя сила не ставить собі за мету будувати Україну. Ця третя сила ставить собі за мету розколоти Україну. Тому що ця третя сила зовнішня. Ця третя сила – це Росія, яка запускає сценарії розколу України. Через це, в цей момент, ми повинні забути про різні непорозуміння між політиками, між громадськістю, між різними політичними партіями. Тому що ми зараз знову вступаємо в фазу, коли всі українці повинні об'єднатися для боротьби за свій національний суверенітет. Всі інші речі мають відійти на другий план. Ми повинні пояснити світові, що відбувається в Україні. Ми повинні пояснити світові, що мова не йде про боротьбу різних українців, які думають по-різному, як це намагається показати Росія. Ми повинні показати, що те, що відбувається в Україні, це реалізація сценарію встановлення диктатури в Україні, яка експортується ззовні. Європа, прокидайся! Європа, відкрий очі! В Україні, в Україну експортується диктатура. Диктатура, яка вже діє в Росії, яка діє в Білорусі. Ця диктатура наступає на Захід. Зараз ми живемо в надзвичайний час, коли цю диктатуру ще можна зупинити. Європейці, я нагадаю вам, такий самий час був у 1938 році, коли європейські політики могли зупинити Адольфа Гітлера. Вони цього не зробили. Вони не зробили, і диктатура захопила Європу. Вони цього не зробили, і Європа поринула у вир Другої світової війни. Зараз ситуація схожа. Якщо Україну захопить диктатура, вона піде далі. Піде далі на Захід, країни Балтії, Польщу. Зараз її можна зупинити. Через це, Європо, прокидайся. Europe, wake up. Дивися, що справді робиться на українській землі. Люди, які тут, на цьому Майдані, борються не тільки за свою свободу, але й за свободу всієї Європи. Ми вийшли сюди боротися за нашу і вашу свободу. І це надзвичайно важливо. Звичайно, ми можемо сподіватися на допомогу ззовні. Але ми розуміємо, що головне, на що ми маємо опиратися, це опора на власні сили. Ми розуміємо, що попри те, що буде робитися назовні, доля України вирішується в першу чергу тут, в центрі Києва, на цьому Майдані. І ця доля залежить від кожного з вас. І ця доля вирішується буквально зараз, в ці години, в ці хвилини. Через це я звертаюся до кожного з вас. Ми мусимо залишатися на Майдані. Майдан – це наш острів свободи. Якщо цей острів свободи поглинуть страшні хвилі диктатури, Україна зникне. Україна не стане на багато років. Не стане не тільки України, не стане частиною Європи. Не стане дуже важливою частиною Європи, яка зникне у мороці диктатури. Через це, шановні друзі, ми стоїмо на Майдані. Ми захищаємо Майдан. Його доля, як і доля країни, як і доля всієї Європи, залежить від кожного з вас. Я знаю, що всі втомилися, змерзли. Кожен, можливо, хоче піти додому. Кожен вважає, що моєї неприсутності ніхто не помітить. Друзі, помітить. Пам'ятайте, що на кожному з вас відповідальність за тих, хто лишається тут. Якщо ви підете, то рівень небезпеки для тих людей, які знаходяться на Майдані, суттєво зросте. Нашою гарантією, гарантією нашої безпеки на сьогодні є тільки наша масовість. Через це звертайтеся до всіх. Приходимо на Майдан, захищаємо Україну, захищаємо Європу саме тут, в центрі європейської столиці. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Дякуємо! Насправді, дякуємо Володимиру В'ятровичу, що дійсно це дуже важливо, щоб зараз ці заяви консульств, посольств перейшли у прямі санкції дії європейської спільноти. Бо зараз не час просто робити зауваження. Треба робити демонстративний бойкот цій злочинній владі. Правильно? Ми просимо, Європо, ви чуєте нас, ви
були весь цей час з нами. Не залишайте нас наодинці. Безумовно, великий український народ в такій кількості має і здатен сам себе захистити і зробити порядок в своїй хаті. Але разом з тим, ми знаємо, і Європа, і Америка знає, яким чинником зараз виступає кремлівська диктаторська влада по відношенню впливу на нас. Тож ми просимо, щоб цей баланс якось встановився. І тому ми звертаємося до європейської і світової спільноти. Будьте з нами всіляко, в будь-який спосіб. Не лишайте нас наодинці. Тому що вони домовилися, диктатори домовилися нищити український люд. Повстаньте проти диктаторів Східної Європи. І тоді буде лад. Так чи ні? Дякую. Шановні друзі, невеличке повідомлення. Щойно мама передзвонила своєму сину Ігор Кашинін, по-моєму. І потім швидко той встиг сказати, що його забрала міліція. Якщо його друзі десь є, повідомляйте наші загони. Ми надішлемо на юрвідділ. Нам треба відразу кидатись і допомагати, щоб хлопця там нічого не знущалися над ним. Або ж дізнаватися, в який відділ. Ми маємо швидко реагувати і допомагати кожному з нас, хто є. Ще раз нагадуємо, поодинці, за територію Майдану, зрештою, вскрізь, не ходити. Ходіть з друзями, відчувайте, хто є наш. Тут, на Майдані, ми вже навчилися розрізняти по енергетиці, по всьому, що ми з вами за одну справу. Дякую. І зараз прошу до слова Юрія Дерев'янка. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні герої, я хотів би, щоб ви сьогодні знали про дуже важливу річ, яка сьогодні сталася. Сьогодні Народна Рада, до якої входять всі без виключення народні депутати і лідери, всі без виключення, ухвалила дуже важливе рішення. Це рішення стосується того, що кожному міліціонеру, кожному правоохоронцю, його командиру, кожному військовослужбовцю буде надана гарантія безпеки і підтримки в тому разі, якщо вони перейдуть на сторону народу і будуть захищати людей. Крім того, сьогодні Народна Рада, а це є всі без виключення народні депутати і лідери, одноголосно проголосували за те, що надаються гарантії всім депутатам Верховної Ради, які стають на сторону людей, які підтримують ті законопроекти і ті закони, які захищають людей. Шановний віче, я хочу запитатися у вас, чи гарантує віче, тобто, чи гарантуємо всі ми, і міліціонерам, і військовослужбовцям, і всім тим депутатам, які прийдуть на сторону людей і будуть захищати Конституцію і людей, чи даємо ми такі гарантії? Ще раз, будь ласка, чи дає віче такі гарантії? Шановні правоохоронці, шановні міліціонери, шановні військовослужбовці і їх командири, командири і бійці спецпідрозділів, сьогодні віче, а так само Народна Рада, це всі без виключення народні депутати і лідери персонально проголосували за те, що ви будете мати гарантію безпеки, якщо ви будете захищати людей, якщо ви будете захищати конституційний лад країни. Ми звертаємося до вас, почуйте нас, це надзвичайно важливо. Я хочу сказати, що це є
велике має значення для того, щоб ви передали кожному міліціонеру інформацію про те, що якщо він стає на захист людей, на захист України, на захист Конституції, він є під захистом всього народу і всіх політиків без виключення, які є разом з народом. Тому ми повинні стояти і боротися, і не дати можливості розігнати нас. Ми повинні сьогодні вистояти цю холодну ніч. Тому, шановні друзі, я ще раз запрошую вас до всіх наметів. До мене неодноразово підходили люди, які ночують на метах. Вони запрошують вас зігрітися, випити чаю, поспілкуватися. Тому що разом ми – сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Слава Україні! Прошу. Муки-вуки, на жаль, муки-вуки по периметру до барикад. Вибачайте, що я вам так відповідаю. Але у нас загиблі хлопці. Муки-вуки не буде сьогодні. Я правильно сказав? Шановні друзі, значить, ряд оголошень стосується того, що пропадають люди. Тому, хто знає або хто чув, відразу просимо надавати інформацію. Ігор Галілей, село Ланчина на Франківська забрала міліція. Хто що знає про хлопця, відразу відомості, щоб ми могли якось реагувати. Пропала дитина, Лазован Валерій з Одеси, підійди, будь ласка, до профспілок. Там на тебе чекають твоя тітка і наречена. Біда, Роман, біля сцени тебе чекають, підійди, будь ласка. Шановна громадо, зараз вийшли на сцену наші отці, представники церкви. Надійшла ще одна інформація. Та людина, яка була з Ігорем Луценком, над яким також знущалися, його знайшли мертвим. Тобто Ігорю вдалося якось дійти, він більш, можливо, спортивно підготовлений, йому вдалося звідти з того лісу дійти. Того хлопця і більше били, і він там і замерз. Себто це чергова інформація, трагічна, про наших побратимів, про наших героїв. Тому ми ще раз і цього хлопця, і всіх, хто полягли за український народ, за українську землю, вшановуємо хвилиною мовчання. Хай спочивають герої. Ми прощаємося з ними. Ми сьогодні чули, що ми будемо спільно народом допомагати їхнім рідним, їхнім батькам, їхнім сім'ям. Просто слів немає, наскільки ці покидьки дійшли до крайньої межі. Як можна добивати людей? Шановна громада, тож зараз ми просимо саме цю молитву, яка зараз буде, присвятити ім'я тим загиблим, які пішли життя за наше саме майбутнє. Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, мій український народе, все світ знає про цю велику трагедію, яка відбувалася і відбувається на нашій Україні. Ми сьогодні повинні згадати тих, хто своє життя віддав за волю України.
Нехай їхні душі спочивають там, де всі праведні. Наша з вами молитва нехай буде піднесена до Бога, і Бог простить їм всякі провини вільні і невільні, і головне дарує їм Царство Небесне, яке конче потрібно для кожної християнської душі. Після того, дорогі брати і сестри, ми будемо молитися за тих, хто лежить в лікарнях немочних лежащих. Христос сказав: Петре, ховай меча свого, бо йде з мечом. Той, хто йде з мечом, від меча загине. Вони йдуть раз з мечом, ми йдемо до них з молитвою. Ми впевнені і глибоко переконані в тому, що Бог перебував і перебуває з українським народом. І той, хто йде проти Бога, він йде проти своєї волі, проти своїх дітей, проти українського народу. Зараз хочу поклонитися. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки віків. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, Святого Духа, нині і повсякчас.
Слава Богу!
наша, слава тобі. Слава Отцю, Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святих славних і всіх ваших апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів твоїх, що постраждали і загинули на Майдані, що від нас представилися, в оселях праведних вчинить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає і нас помилує, бо він милосердний і чоловіколюбний. Ногою не ступить на цей Майдан і не побачить вільну, незалежну Україну. Зараз прошу вас всіх і благаю молитися за тих, хто лежить в лікарнях, немощних. Тому що кожен із нас зобов'язаний молитися за хворих, які лежать немощні, які були побиті беркутом. І ми молимося і за ту сторону, і за беркутів. Бо це наша з вами задача молитися навіть за ворогів своїх. Так навчав нас Христос. І повинні ми так з вами робити. Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і навіки віків. Бога істинного, від Бога істинного.
благословенного, єдино Божого, то все, що через нього сталося, і на нас людей раз, і ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і часу йому не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому за тими синами однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через років, Єдину Святоборну і Апостольську Церкву, визнаю те хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Сирі Господу помолимо. За добрий сенс ти Боже церков і за з'єднання всіх, Господу помолимо. За майдан цей і за тих, що тут сьогодні знаходяться, Господу помолимо. Майдану, які тут знаходяться, і тут присутні з поважної причини відсутні, і милостивим Бог до них, Господу помолимо. Щоб ради благосердя, милості своєї зріхів і юності не відданяє, не пом'яну, але милостиво здоров'я їм дарував, Господу помолимо. Господи помилуй, щоб не відкинув зерна благання всіх тут пристоящих, молящих, що з нами моляться, але милосту вислухав і поблагодав милостив чоловіку людям до них і здоров'я їм подало, Господу помолимо. Господи помилуй, щоб я колись розкладено словам божественної своєї благодаті скоро не дуже грабів своїх піняв з постелі і здоров'я їм дарував, Господу помолимо. Щоб відвідав їх за відводів це посолишко, і зцілив всяку недугу, всяку хворобу, що в них перебуває, Господу помолимо. Господи помилуй, щоб милости яка не неявко вислухав голос молитв недостойних робіт своїх, що до нього взивають, і дочку її помилував із сили хворих робіт своїх, Господу помолимо. Господи помилуй, щоб визволив нас від всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Господи помилуй. Щоб Господи помилуй, як вони нас Боже, твоєї благодаті його. Господи помилуй. Пресвято, пречесто,
благословенно, славну, владычицу нашу Богородицю и пресночеву Марию, со всеми святыми, помянувши сами себе и один одного, и все життя наше, Христо Богові вітамо. Бог милості щедрот і чоловіколюбства, і тобі слава воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Київ і весь український народ за волю
за Україну, за єдність, за мир, любов, благо. Слава Ісусу Христу! Дякуємо за молитву, бо, знаєте, ми коли відзначаємо Дні Голодомору і молимося, і ми кажемо, що ті душі, які безневинно в часи репресії Голодомору не відспівані, то ці хлопці зараз, які загинули в цю добу, вони ще не відспівані. Тому ми дякуємо представникам церкви, що це роблять. Ми з ними. Їхні душі і пам'ять про них буде залишатися на віки вічні в Україні. Бо цей час не може так минутися. Це вже точка неповернення. Тому дякуємо всім, що ви тут, бо це є запорука того, що коли нас буде багато, то ми відстоїмо. Відстоїмо наше з вами і наших дітей майбутнє. А зараз прошу вашої уваги і до слова прошу Олександра Данилюка. Знаєте, Керч свого часу сказав, що можна вибирати між війною і ганьбою, але якщо ти вибираєш ганьбу, то ти отримуєш і війну, і ганьбу. Так сталося і у нас. Сьогодні ми повинні бути свідомі того, що в наш дім прийшла війна. І лише ми можемо її зупинити. На шляху до громадянського миру, до спокою, до правопорядку. Сьогодні стоїть режим Януковича. І як би це нам не хотілося, нам не вдасться його обійти. Ми можемо тільки зламати їм хребет і встановити нарешті демократичний влад в нашій державі. Сьогодні ще є час, коли можна суттєво зменшити можливі жертви. Сьогодні є час для матерів і батьків, для дружин, військовослужбовців і співробітників міліції, які сьогодні в Києві стоять на боці фактично окупаційного режиму. Ці люди можуть завтра приїхати і забрати своїх дітей, чоловіків, батьків, забрати їх звідси силою. Просто підійшовши і забравши їх з тих місць, де вони стоять. Ми закликаємо це зробити. Сьогодні ще є час зменшити жертви. І це здатні зробити військовослужбовці, офіцери міліції, офіцери СБУ, які в кращому випадку сьогодні займають нейтралітет. Друзі, час займати нейтралітет в ситуації, коли Україна і український народ знаходиться в небезпеці, якої ми не бачили за останні десятиліття. Сьогодні кожна людина, яка носить форму, має згадати слова своєї присяги. Сьогодні кожна людина, яка носить форму, має зрозуміти, що відсидітися вдома – це означає зрадити український народ. На сьогоднішній день тут, на цій площі і на вулиці Грушевського стоять літні люди, жінки, молоді хлопці і дівчата, кожен з яких
наражає своє життя на небезпеку, кожен з яких визнається цим кривавим режимом екстремістами, і кожен з яких буде обов'язково у випадку нашої поразки покараний, отримавши 15 років позбавлення волі. І ці люди зробили цей крок, ці люди зробили цей вибір. Сьогодні кожна людина в мундирі, яка залишається в казармі, замість того, щоб вивезти сюди підпорядковані йому частини і стати на бік українського народу і на бік української держави, це дезертир. Це людина, яка ганьбить себе і звання офіцера. Ми вимагаємо сьогодні повного непідпорядкування наказам керівництва МВС, СБУ і Міністерства оборони. Ми вимагаємо від офіцерів Збройних сил, СБУ і МВС. Ви маєте не просто писати рапорти, цього сьогодні недостатньо. Ви маєте піднімати свої частини і виводити своїх людей на захист України. Це те, що сьогодні роблять звичайні цивільні громадяни. І це те, за що ми багато років отримували зарплати. Я хочу сказати, що ті військовослужбовці, ті міліціонери і ті СБУшники, які зроблять правильний крок, побачать, що вони не просто будуть героями, а вони нарешті зможуть якісно служити своєму народу. Другий момент. Багато хто говорить про те, що в нас недостатньо сил. Лише в Києві 400 тисяч зареєстрованої легальної зброї. Сьогодні в нас є достовірна інформація про те, що готуються сотні тисяч кримінальних справ, за якими будуть вилучати просто завтра і післязавтра одиниці зброї, які є на руках у населення. Друзі, якщо ви купили свого часу собі мисливську, спортивну зброю, ваше місце сьогодні тут. Ви сьогодні мобілізовані в Національну гвардію. Ви сьогодні маєте стояти на захисті свого народу. Завтра, якщо ви відсидитесь вдома, вас роблять злочинцями лише за те, що ця зброя у вас була. Доведіть, що українці – це козаки, які свою волю добували зі зброєю в руках. Сьогодні потрібні тут. Не ганьбіть себе, сидячи перед телевізорами. Ми маємо зібратися тут для того, щоб боронити наших співгромадян. Тут наше місце сьогодні. Щодо конкретних абсолютно кроків по тому, що ми маємо робити зараз. Ви знаєте, що навколо Майдану зараз збираються групи тітушок. Просто через 15-20 хвилин буде сформована рейдова група біля інформаційного намету спільної справи, який знаходиться на Хрещатику напроти Прорізної. Кожен, хто хоче пройтися навколишніми вулицями і показати, хто господарі міста, може долучитися до цього рейду. Я вірю в те, що перемога буде за нами. Не було жодного разу в історії, коли будь-яка наволоч, чи внутрішня, чи зовнішня, могла подолати народ, який повстав. Сьогодні на нашу підтримку люди виходять в Донецьку, в Сімферополі, в самих східних і південних куточках нашої держави. Ми – великий український народ, і ми здобудемо своє право на те, щоб жити у своїй великій державі. Слава Україні! Дякуємо, Олександру. Шановна громада, як ви розумієте, сьогодні у нас формат інформаційний. Сьогодні ми скасували будь-яку музичну частину. Ви усвідомлюєте, за яких обставин. Разом з тим, хтось бачив, хтось не бачив, але ми пропонуємо вам фільм «Кримінальна окупація» і зрештою це ще раз одна згадка. Звідки йде коріння? Тому зараз ще одне оголошення зроблю. Тут у нас є ще вчитель з Тернопільщини, Олег Барна.
Прошу його до слова, а потім ми будемо, показувати вам той фільм. Дорогі брати і сестри, сьогодні вся Україна проснулася в зовсім іншому погляді на світ. Весь світ пізнав Україну в зовсім іншому обличчі. Коли ми говорили раніше про корупцію влади, про її злодійське обличчя, тепер ми переконалися, що наша влада бандитська, людиновбивча. Ось кому служать наші правоохоронці. Сьогодні влада не в змозі розв'язати ні політичної, ні економічної кризи. Більше того, сьогодні навіть існує таке як поняття політична криза. Сьогодні вже війна українського народу із владою. Влада, яка є народна, вона не в змозі, тому що в неї немає ніяких моральних цінностей. Тому що її цінності тих, хто на посадах, це є моральні уродства, поняття, здобуті в зонах. В цій владі немає розуму, тому що їхня освіта була здобута в зонах, на нарах. І зараз вони представляються в більшості своїх випадків купленими дипломами. Ось кому служать правоохоронці. І якщо Янукович зараз не розуміє всієї серйозності ситуації, що є в державі, якщо цей презік не розуміє, що український народ не хоче бачити його при владі, ненавидить його, то він є неадекватний, в медичному розумову відсталий. Аби він проявив і доказав про свою повну моральну деградацію, перетворившись від простого шапкокрада у народного вбивцю, дітовбивцю. Чи такий нам потрібен президент? Ні! Ось кому служать правоохоронці. Загони Беркуту, які були створені для боротьби із рекетом, захищають зараз бандитів. Офіцерська честь полягає не в тому, щоб виконувати злочинні накази, щоб піднімати руку на дітей чи свій народ. А вона в першу чергу повинна полягати в тому, щоб захищати свій народ на вірність, яку вони присягали. Але якщо серед тих охоронців знайдуться ще іроди, які піднімуть руку на наших дітей і на наріз, то знайте, як і правоохоронці, так і ті чиновники, що судять, прокуратури, кабінета суду, які вбивають людей, які захищають людину-вбивцю, що рано чи пізно вам прийдеться відповісти перед законом. Но не в Печерському чи Шевченківському районному суді, які є аномаліями правосуддя, а перед судом справедливим, непідкупним і суворим, перед народним судом. На цьому віті ви будете відповідати перед Божим судом на тому світі. Так, сьогодні сумна звістка. Пролилася кров. Але ми всі повинні зробити так, щоб ця невинна кров була пролита не дарма. Мені, як батькові двох синів і як вчителеві, страшно за майбутнє наших дітей. Але ми всі разом і батьки повинні зробити так, щоб ми гарантували життя нашим дітям і їхнє майбутнє. Слава українському народу! Слава
нашій молоді, яка показала свою гідність на барикадах, яка пролила свою кров не в бандитських потасовках п'яних, а тут на барикадах, захищаючи гідність цієї нації. Слава молоді! Слава Україні! Поиск ответа на этот вопрос стоит начать с еще
еще одной святыни современного Донецка. Она находится там, в Ботаническом саду, за этим непроницаемым для постороннего взгляда забором. Немного предыстории. Донбасс, хотя и не посягал на лапы Сибирь-Днепр-Русь, который во время прежнего правил всем союзом, но имел свое особое место в коммунистической Равии. Не стоит забывать, что пролетариат именно юнки тогда считался той самой опорой, вокруг которой должен был объединиться пролетариат всего мира. Донецкие партнер-акционеры в пожарном стиле отгрохали шикарную, вполне в духе не просто коммунистической, а царской аристократии, резиденцию для генерального секретаря. После Михаила Сергеевича тут побывало и переночевало множество выдающихся гостей. От Пугачева с Кербуровым до настоятеля Украинской православной церкви Московского патриархата митрополита Сабатана. Этот уважаемый аскет и затворник назвал настал переломный исторический момент и для этого рая. Функция постоялого двора для слуг персон закончилась. Рай стал собственным поместьем нового властелина, полноправного повелителя Донецкого края, который пришел на смену коммунистическим властям. Имя этого нового хозяина то же самое, что значится на стене минарета мечети Донецкой. Ахать Брагин, известного в определенных кругах как Алик Грек. Какой же путь вывел земные властители, а потом и на духовную высоту, этого последователя пророка Мухаммеда? Имя скромного мясника рынки возле шахты Октябрьская всплыло в пути культуру на стыке 80-90-х годов, когда на руинах Советского Союза и развитого социализма разворачивался беспрецедентный передел общенародного достояния. На просторах дикого капитализма столкнулись два хищника – коммунистическая номенклатура и криминалитет. В разных регионах бывшего Союза смертельная борьба этих двух основных персонажей посткоммунистической эпохи имела разные результаты. В одном случае побеждали номенклатурщики с полным уничтожением уголовной братвы, а в другом они вступали в вынужденный союз и сообща делили добычу, награбленную, украденную, отнятую, созданную трудом многих поколений всенародную собственность. Но был регион, в котором абсолютную, полную и безоговорочную победу одержал криминал. Этой зоной, полностью оккупированной криминалитетом, стал Донбасс. Абсолютным блатным губернатором по канону края стал Ахать Брагин, который и занял резиденцию, ту самую, где ночевал Горбачев, переименованную на новый капиталистический лад фирму «Люкс». В арсенале дикого капитализма есть широкий набор инструментов, методов создания и завоевания капитала, переговоры, конкуренция, шантаж. Наконец, крайний метод – физическое уничтожение конкурента. В Донбассе этот арсенал свелся к одному инструменту – убийству, как единственно возможному и наиболее эффективному способу увеличения капитализации собственности и ведения бизнеса. Игры диктовал криминалитет, наводит свой порядок в своей же собственной среде, расставляя паранжил, беря в жесткую руку, а в случае несогласия уничтожая многочисленных уголовных, организованных и неорганизованных доморощенных авторитетов, бригадиров, кругов, шариков и шестерок. Банда Алика Грека, он же Ахать Брагин, произвела настоящую зачистку криминальной среды, пока
сказать это, среди белого дня уничтожив практически всех ненужных ей или излишне самостоятельных местных авторитетов. Банды в Донецке, как и в других регионах, часто формировались по этническому признаку. Татарская оказалась самой сильной потому, что была самой жестокой, самой кровавой, которая не знала другого способа ведения диалога с кем-нибудь, кроме убийства. Затем криминалитет принялся окучивать и первые ростки малого и среднего бизнеса. Потом пришла очередь добычи, роль которой отводилась тем, кого в народе называли миллионщиками, буратинами или просто буржуями. Именно тогда в Донбассе родилась поговорка «Лучше жить без джакузи, чем с утюгом в Донбассе». В 90-е годы в Донбассе развелась настоящая кровавая и массовая война, по сравнению с которой знаменитые разборки гангстеров Чикаго, сицилийской Коза Ностры или наркобаронов Колумбии кажутся детскими играми. Начинается в красном углу и заканчивается могилой. Еще совсем недавно это был своеобразный Верховный Совет, в котором проводились сходки и стрелки. Немало здешних завсегдатаев в самом деле попали под купол Верховной Рады Украины с депутатскими мандатами партии региона. Хоть тут помнят их по криминальным кличкам Черентана, Арабиль, Парус. 2 сентября 1994 года около 30:00 в кафе зашел посетитель. У нас обед. Киллер сразу направился к главному конкуренту Брагина, Брагинскому, известному авторитету под кличкой Чили. Проверил результат своей работы, а потом не спеша ушел из кафе. Было время, когда Донбасс жил от одного стахановского рекорда к другому, от 1 миллиона тонн угля к другому, от открытия одной шахты к другой.
Теперь же история местных подвигов измерялась другими свершениями. От одного убийства к другому. И дистанция уменьшалась к минимуму и превратилась в беспрерывную автоматную очередь, которой озверевший криминал крошил все, крошил всех, кто мог чем-то овладеть, что-то иметь. Чтобы что-то предпринять, стало невозможным без разрешения криминального сообщества, на троне которого возвышался страшный маньяк Бахам с жутким именем Ахать. Мартирологи криминальной оккупации Донбасса имя обладателя торгового дома бытирника Владимира Гуцула. Вел свое дело тихо, но довольно успешно. А рассказывает один из уцелевших бизнесменов, которому удалось выжить в те годы. Володя ехал на своей машине из Донецка в Бердянск со своим сыном, средним Костя. По дороге его обогнал красный Жигуль. Лежал в обочине. Только он остановился, окна открылись и раздались очереди. Thank you.
хотя Брагина был тотально. Его жертвы сначала стали бандиты-конкуренты, потом бизнесмены. Потом очередь дошла и до политики. Вхождение в эту сферу происходит тоже на этнической основе. В Донецке основывается партия мусульман Украины без Брагина. Правда, не Сахарин, а с его братом. Следующий шаг – строительство еще одной политической крыши. Создана либеральная партия Украины, которую Ахать поручает своему близкому сообщнику бизнесу Игорю Меркулову. Но все-таки партийное строительство дается донецким браткам непросто. Непривычное все же для этих мясников дело. Новоиспеченный либерал Меркулов попадает в немилость у пахана-хозяина. Зная бандитские нравы и методы, несостоявшийся партиец убегает в Лондон, где надеется купить статус политического беженца. Тем временем разборки на политическом поле продолжаются. Самостоятельно пробуют вести себя в Донбассе тандем Владимира и Евгения Щербани. Особенно независимо ведет себя последний, который своей парламентской, пусть даже и чисто внешней респектабельностью, не желает вписываться в местный криминальный пейзаж. А расплата не заставила себя ждать. В это утро, 3 ноября, Евгений Щербань со своей женой Надеждой и сыном Русланом возвращался из Москвы, где он принимал участие в пышном праздновании серебряной свадьбы Иосифа Ивановича Кобзона. На взлетно-посадочной полосе уже его ожидали. Бригада киллеров беспрепятственно проникла в аэропорт. Один из убийц Зангелиди забрался на трап и начал веером палить все стороны. На повал был убит авиатехник Анатолий Гакович, смертельно ранена жена Щербина и бортмеханик Виктор Шеинов. Ранения получили таможники, которые находились у самолета. А самого Евгения Щербина в упор расстрелял главный из киллеров Балыцких. Получивший за убийство народного депутата, как потом это выяснилось следствие, около 5 000 долларов. Донецк в кубло местных мясников ввели следы покушений на украинских политиков. Это и странная смерть бывшего губернатора Харьковщины Масельского и убийство банкира Вадима Литмана. Кровавый след вел в бывшую коммунистическую резиденцию, где на криминальном троне возвышался озверевший потомок Батыя, развязавший криминальную войну против Украины. Союза шахтерский труд был в почете, и горняки по праву пользовались уважением по всей стране. За их мужество, простоту и самоотдачу их нельзя было не уважать. А сейчас они превратились в крепостных криминального рабства. Запуганные неслыханным террором, люди молчали, терпели. Только в минуту скорби приходили разделить горе родственников людей, убитых криминалом. Они протестовали молча, но в том рае под названием «Люкс» всемогущий паханат все больше и больше пугал этот растущий протест. Братки, тотально подняв под себя экономику области, которая дает 20% ВВП Украины, понимали, что только криминальным террором удержать оккупированную территорию им не удастся. Пришло время уже не просто покупать или запугивать власть, а самим становиться властью. Но кого туда послать? Этого Брагина Грека, которому запах крови задурманил мозги, который залил этой кровью пол Украины. Паханат пришел к осознанию того, что для реализации формулы «мой дед гангстер, отец бизнесмен, я сенатор, а мой сын будет президентом» надо приступать немедленно, чтобы вложиться в одно поколение. И начинать такой экспромт нужно было с главного – убрать наиболее кровавого гангстера. Поначалу воспаленные бандитские умы на полном серьезе рассматривали возможность сбить самолет со всей футбольной командой «Шахтер» вместе с президентом Ахатем Брагиным.
Для этого намеревались использовать ракетную установку, ну или в худшем случае ручной гранатомет. Потом все же решили убрать Алика на самом стадионе. Пернакин швыденько разыграл из штрафной, уже с левого фланга начинает атаку, навис у штрафной майданчик, мяч летит за межи штрафного майданчика, потрапляє гравця Динамо за межі поля, Зубов швиденько вкидає аут. Планировалось это во время матча с бельгийским Брюгге, но на этот матч Брагин почему-то не приехал. Тогда мероприятие перенесли на 15 октября 1995 года. В Донецке календарный матч первенства Украины играла Таврия. На игру Брагин опоздал на 5 минут. Когда он все появился, бит ложе, немедленно была приведена в действие адская машина. Взрывная волна была такой мощности, что не только разрушила подняла дверь, но и разметала человеческий сад. Испуганные зрители в спешке, в толкотне, срывали с мест, бежали прямо на футбольное поле. Судья прервал матч. А на трибунах в радиусе 30 метров от мощнейшего взрыва валялись руки, ноги, чьи-то внутренности. Отдельно лежало чье-то остановившееся сердце. Такого ужаса, даже привыкший к ежедневным кровавым бандитским уличным разборкам, Донец не знал. Областная администрация, руководители которой странным образом не доехали до стадиона, приказали выделить 3 спецмашины, которые свозили останки в Калининский морг. Провести идентификацию и опознать тело людей, как это делается обычно после катастроф, было просто невозможно. Брагину удалось опознать по куску руки, на которой висели его часы Rolex. Со временем банда воздаст шумные почести своему главарю-основателю, увековечив его имя в качестве мусульманского святого на фронтоне мечети. А тогда необходимо было отмыть кровь с рук и надеть белые перчатки. Пришло время становиться властью, но уже не уголовной, а властью административно-политической. Место Ахатя Брагина занял новый пахан Виктор Янукович. Питомцы Брагина доверяли ему как своего, с его двумя охотными судимостями и даже с его малоуважаемой в зэковской среде кличкой Хак, которая дается на зоне тем, кто ворует у своих сокамерников. По посту губернатора Янукович призван был не только легализовать уголовную империю. Четырехходовая формула от гангстера к президенту. Вот главная задача наследника Алика Грека. И все в пределах одного поколения. Он точно был их человеком, зэком по призванию и по определению. Иначе его никогда не короновали криминальные правительства Донбасса. Кроме того, по сравнению с другими членами банформирования, он выглядел более ходовым, по-плотному перспективным, для того, чтобы решать жизненно важные для криминального сообщества задачи на всеукраинском политическом уровне. Президент Кучма не мог не видеть, что Донбасс превратился в криминальное гетто, а обстоятельства требовали, чтобы на этой территории сохранялась хотя бы видимость стабильности, и чтобы криминальная зараза не выплескивалась за пределы области. Поэтому он назначает губернатором Донбасса выдвиженца банды Ахатя Брагина Виктора Януковича, прекрасно зная, кто он такой. Уже позже, после выборов 2004 года, когда у Кучмы требуют передать президентскую власть якобы победившему Януковичу, он скажет: «Не могу, он же бандит». Но мало что изменил запоздавшее прозрение. Криминальная власть и власть политическая сливаются. Криминал становится властью, а власть становится криминалом. Уголовная тьма сгущается над Украиной. И кажется, что в этой непроглядной мгле тают золотые лавские купола, превращаясь в черные контуры криминальных татуировок. Thank you.
На назначение Дергулича премьер-министром первой отреагировала газета «Зеркало недели». Новый глава Кабмина дважды судим, известен в уголовном мире под кличкой «Хам». Информация вызвала шок у политиков, общество тоже не поверило. Но пресс-секретарь донецкого выдвиженца Анна Герман информацию подтвердила. Еще и в выгодном свете выстрела. Но криминальное прошлое, своего рода героизм, заколка, жизненные институты в тюрьме воспитали благородство. Так сказать, через тернии к звездам. Точнее, от козырной масти прямиком к власти. В 17-летнем возрасте 15 декабря 1967 года властелин был впервые осужден. Состоящий в преступной группировке «Дивновка», Янукович получил 3 года по статье 141 Уголовного кодекса. Срок отбывал в колонии Кременчуга. Был условно-досрочно освобожден по ходатайству администрации. Бывший заключенный той же колонии Николай Москвиченко утверждал, что Янукович сотрудничал с администрацией колонии. За нанесение телесных повреждений средней тяжести по статье 102 Уголовного кодекса был осужден повторно. 8 июня 1970 года его лишили свободы на 2 года. Появление на Печерских холмах правителя с такой объективкой повергло в ужас искушенную еще с княжеских времен русскую госбюрократию. Первые дни оказалось, что человек, севший в кресло председателя правительства, не имеет зеленого понятия экономики. Он не способен вести деловую коммуникацию. Он не владеет ни одним вопросом. Министры и губернаторы после общения с ним переживали шок. В буквальном смысле Виктор Федорович руководил, как научила его жизнь, с размаха прикладываясь и по министерским, и по губернаторским физиономиям. Было и является очевидным. Янукович и его бригада с их выучкой жить по понятиям и решать вопросы на стрелках не имеет и не может иметь ничего общего с государственным управлением. Не может иметь ничего общего криминального образ видения жизни с национальным характером. Граждане Украины восприняли то, что ими пытаются править уголовники, как личную обиду. Эта обида и вывела миллионы людей на улицы в 2004 году. Сказочники из избирательных штабов придумывали истории о войне Востока и Запада, о расколе Украины. Но на самом деле большинство избирателей голосовали не столько за Ющенко, сколько против Януковича. Люди не хотели подчиняться рецидивистам. В 2004 году не было борьбы между оранжевыми и синими, между украинцами и русскими, как и не было борьбы между западной и восточной Украиной. Украинский народ поднялся против криминальной оккупации. Не отдал Украину банде Алика Грека. Казалось, что банда проиграла навсегда, что она сметена народным негодованием. Но тут ей неожиданно руку помощи протянул Ющенко. Избиратели, голосовавшие за партию «Регион», оценили грехи Януковича в мудрости как меньшие по сравнению с грехами Ющенко на президентском посту. Именно Ющенко не только проиграл регионам на парламентских выборах, но и выдвинул Януковича на пост премьера. Пригласил банду снова управлять страной. На крови тысяч убитых в Донбассе появилась возможность поставить на колени всю страну. Наступила решающая фаза криминальной оккупации, штурм Киева и Печерских высот. В информированных кругах знают, при Януковиче премьере страной управляют не чиновники, не государственные органы, а так называемая десятка криминальных авторитетов. Именно
именно эта высшая инстанция принимает стратегические решения, назначает руководящие должности, дает согласие на приватизацию, контролирует госбюджет, вносит договоры. Что значит оккупировать страну в мирных условиях? Оккупировать ее руководящие элиты. В десятку входят выдающиеся криминальные авторитеты. Лысый, Косой, Вань, Нулик, Черентано, Колесо. И руководители, получившие более почетное погоняло, Парус и Янукович. Вот всего одна кадровой политики творцов государства, которым Украина отдана на растерзание. 43 из 54 заместителей министров из Донецка. Проблема не в том, что они из Донецка. Донецк дал миру и стране множество достойных и грамотных людей. Но не их власти Янукович привел отбросы, привел вождей криминального мира. Немало из них, как и премьер, отмотали срок. Взять хотя бы министра окружающей среды Василий Жертвин. Он хорошо известен как член партии Алика Грека по кличкам Цыган и Ига. Так как именно этому инвентарю американского бейсбола он давал предпочтение при разрешении деловых вопросов. Точнее, рэкета на базарах Макеевки. Контроль над этим шахтерским городом осуществлялся строго по понятию. Время платить налоги. Не будешь делиться, протянешь ноги. С января 2000 года Джерты становится Макеевским городским головой, заменив на этом посту легитимного мэра. Тот почему-то попал в больницу и чуть не умер. Вскоре криминально-административный талант подмял под себя весь бизнес Макеевки. В связи с чем горожане стали называть ее Джерты Сараев. Информации о подвигах министра мало. Суд, в котором хранились материалы его дела, по чистой случайности сгорел. Летом 2005 года против Жарты было возбуждено сразу 3 уголовных дела. Касались они банального разворовывания бюджетных средств. Посадить не успели. Сначала он стал депутатом Верховного Совета Украины от партии регионов, а потом пересел в министерское кресло. Кроме министерства, господин Жарты попутно возглавляет еще один бизнес – угон и контрабанду автомобилей. С тех пор, как он со своим уголовным талантом взялся за это дело, количество угонов в стране увеличилось втрое. Когда власть в Донецке была захвачена криминалом, а руководителем охраны Алика Грека стал начальник областной милиции, который и сегодня исправно служит в кабинете. Сей носитель генеральских погон вел в обычай заходить в кабинеты высокопоставленной уголовщины буквально на коленях. Подчинение силовой машины государству интересам мафии – этот метод на полную катушку сейчас используется. Донецкая мафия полностью заменила все руководство МВД, в котором сам министр Лужко играет роль ходячей декорации. 25 руководителей областных УВД, 212 начальников райотделов милиции заменены по всей Украине. Например, ключевые посты в Киеве и Крыму занимают вчерашние начальники милиции в Макеевке и Донецке. Практически все новые кадры так или иначе связаны с бандой имени Алика Грека или ее филиалами. И у каждого обязательно имеется личная группа своих, особо доверенных и проверенных в деле бандитов. Что же касается остальных, не занятых птенцами Грека, Януковича личностей, то они были выставлены на аукцион, то есть тупо и откровенно подавались. Не забыла донецкая братва внедрить своих людей и в структуру департамента по исполнению наказаний. Всего за полгода они устроили своих людей на руководящие должности 57 исправительно-трудовых колоний. И, конечно же, особое внимание международной деятельности. 3 съезда криминальных вождей Европы и России прошли на территории Украины в 2006 году. Участниками стали представители криминального мира Ливана, Израиля. Новых назначений геннадьевских кадров
прошло в системе прокуратуры. Только в Генпрокуратуре 8 из 9 заместителей генерального прокурора – представители Донбасса. Главным среди них считался еще один Кукловича – господин Шонко. В свое время он чудом избежал ареста по делу о фальсификации расследования убийства журналиста Александрова. Особенно горячо на таможне. Абсолютно полностью на Донецке был заменен личный состав таможни в Шегинях на украинско-польской границе. Понятно, почему оказывается столь пристальное внимание границы. Контроль над самой большой европейской стороной открывает необъятные просторы для международной криминальной деятельности. Здесь два магистральных пути сверхприбыльного бизнеса – арабо-торговля и наркоторговля. Речь идет о миллиардах долларов. Ежегодно Украина поставляет на нелегальный рынок рабов 100-120 тысяч человек. Половина из них – молодые женщины, которые обманом вывозят из страны и заставляют работать в борделях Турции, Египта, Боснии, Албании. Отправка этих несчастных идет через так называемые фирмы по трудоустройству за рубежом. Когда Янукович стал премьером, для координации деятельности этих фирм был назначен специальный человечек – некий Манусов. Этот удивительный человечек служил помощником начальника Азовского морского пароходства Анатолия Бандуры. Но на пароходство положила глаз банда Алика Грека. Отдавать пароходство банде Бандура не захотел. Был расстрелян в марте 2005 года. Убийцами оказались сват и племянник Манусова. Через год Манусова назначают на высокую должность. Курировать, так сказать, трудоустройство за рубежом. А киллеры? Их уже выпустили. Не нашли состава преступления. По понятиям еще одного замгенпрокурора Рената Кузьмина, убийство человека вовсе не является преступлением. Характеристики этого правоохранителя по-донецки колеблются в диапазоне от краткого «батона» до невиданный мерзавец. На счету авторитетов, окопавшихся с подачи Януковича в Генпрокуратуре, преступления едва ли не по всем статьям Уголовного кодекса. От изнасилований до организации частных убийств. Контроль над силовыми и правоохранительными органами дал возможность криминалу поставить свой преступный бизнес на государственную и индустриальную основу. Именно благодаря правительственной политике 2007 год имеет шанс стать годом превращения Украины из потребителя тяжелых наркотиков в их активного производителя. Под предводительством Януковича Украина становится одним из самых активных участников мирового наркотрафика. Трамадол, метадон и промедол в Украине вытесняют ЛСД и героин. Столь быстро растущая популярность этих наркотиков объясняется лживым мифом об их будто бы безвредности. Именно Донбасс стал трамадоловым раем, своеобразной зоной свободной наркотической торговли, беспрецедентной в своих масштабах. Но не все в Донбассе пассивно наблюдали за происходящим. Чтобы хоть как-то противостоять этой страшной эпидемии, при Донецкой церкви добрых перемен был создан фонд «Пилигрим». При нем сейчас числится более сотни наркоманов, которые пришли в фонд как последние надежды. Каждый из них имеет свою сложную историю, нередко. Это те, что постарше. Младших тянули в трамадоловые от наркоторговцы, которые дежурят прямо возле входа в школу. Начинают с трамадола, а заканчивают героином. Я стою всего лишь в сотни метров от одного из мест, которое кишит продажей наркотиков. Только что я был там, на пороге в этот подъезд, в который мы сейчас зайдем. Я подобрал пустую этикетку прямо при входе. Это промодол, это достаточно сильно действующее наркотическое вещество. Торгуют им в круглосуточном режиме через дырочку в окошке, которое наркоманы называют кормушкой. Церковь добрых перемен подняла на борьбу с этой бедой все религиозные организации. Почти все откликнулись, кроме православной церкви Московского патриархата. Что же касается властей,
то очень похоже, что многие ее представители сами являются членами преступного синдиката. По инициативе фонда были проведены расследования, и даже были задержаны два работника милиции. Они не только крышевали местных наркоторговцев, получая от них взамен огромные суммы взяток, но и якобы вынуждали некоторых из них работать под их началом, обвиняя в пытке против несогласных. Пока что работа фонда – это глаз вопиющего в пустыне наркотического геноцида, устроенного криминалом у власти. Народный депутат от партии регионов, бывший главный врач Донецкого медицинского объединения Татьяна Тимова, племянница Алика Грека, является главным продюсером трамадолового проекта. В соответствии с ним киевские и харьковские фармацевтические заводы уже под контролем Донецка. Там в срочном порядке расширяется производство анальгетических наркотиков, а отдельный цех по их производству ударными темпами построен в Орловке, на расположенном там Донецком химическом заводе. Не без усилий парламентского лобби, донецкие взяли под контроль Укрфармацию, в которую входит целая сеть аптек в Киеве и центральных регионах Украины. Почву готовят для массовой торговли крупными партиями ядов. А сама Бахтеева лично продвигает ключевой момент многомиллиардного проекта – новый закон о регулировании оборота наркотических средств. В случае принятия этого закона промедол и трамадол будут легализованы в качестве свободно реализуемых препаратов. Наркотики свободно продаются, и мариупольский опыт геноцида переносится на масштабы всей страны. Впрочем, только ли Украины? Центром логистики для зарубежных поставок наркотиков служат частные предприятия «Донецк Ария» и «Аэр Донбасс». Чартерные рейсы самолетов, приватизированных криминально-финансовыми группировками, практически бесконтрольны. Добавим абсолютный криминальный контроль над таможней, милицией, пограничной комендатурой Донецкого аэропорта. Созданы все условия для мощного наркотрафика с конечным пунктом в Ливане. С помощью арабских партнеров идут обширные поставки наркотиков в Европу. Последователи Ахатя Брагина, чье имя носит Донецкая мечеть, всегда ищут возможность завернуть преступный бизнес в идеологическую упаковку. Существует информация о том, что именно известная группировка Хезбалла является контрагентом этой наркотической экспансии. Группировка намерена использовать сотрудничество с украинскими единоверцами как дополнительный источник финансирования. «Улучшим нашу жизнь уже сегодня». А разве не этот лозунг усиленно реализует депутат Бахтеева? Свою жизнь она улучшила всего за полгода. Уже на старте наркопроекта вошла в число украинских миллиардеров. Улучшили свое положение и премьер Янукович, и вице-премьер Клюев, и глава службы премьера Левочка. Они стали миллиардерами, устроив погоню за украинцем номер один Ринатом Ахметовым. Впрочем, и он за считанные месяцы пребывания у власти пан Брагина Януковича удвоит свое богатство. За чей же счет улучшается уже сегодня жизнь народных избранников и лидерчиков? Помимо криминального промысла и здорового государственного бюджета, главным источником доходов была и есть эксплуатация подневольных людей, воды, машиностроения, химической угольной промышленности. Монополизировав внутреннюю торговлю, Янукович и компания вызвали непрекращающийся рост цен на все продукты первой необходимости. Всегда была одной из самых опасных профессий. В Донбассе она стала смертельно опасной. За последние два года царствование Брагина и компании, прибравших к рукам государственные деньги, предназначенные для повышения безопасности угледобычи, шахтеров погибло больше, чем за предыдущие 10 лет.
системы противоаварийного оборудования аппаратуры, оснащенные устаревшей, малоэффективной, а зачастую неработающей вентиляцией, угольные забои все чаще превращались в братские могилы. Угольный конвейер стал настоящим конвейером смерти. Конечно, семьи пострадавших и искалеченных не оставались без бандитской заботы. За каждую загубленную жизнь кормильца или отнятого у него здоровья полагалась солидная компенсация, равная стоимости комплекта покрышек для одного бандитского Мерседеса. Здесь, а в руках криминалитета, стоимость человеческого труда самая низкая в мире. Сегодня зарплата металлурга шахтера в Украине в 20 раз меньше, чем в Европе или США, в 3 раза меньше, чем в России, меньше даже, чем в Китае и Южной Африке. Но украинский металл подается по мировым ценам. В чей же карман попадает сверхприбыль от сверхэксплуатации? Ежегодно в Донбассе исчезает, а точнее разворовывается, от 3 до 7 миллиардов гривен, выделенных государством на охрану труда шахтеров. Парламент с подачи Януковича запретил поднимать зарплату металлургам и шахтерам. Пятая часть задолженностей по зарплате относится к Донецкой области. Успешно освоены инновационные в криминальном понимании отрасли работорговля и наркоторговля, охватившие всю Украину. Их оборот измеряется миллиардами долларов. Крестный отец всей Украины заботу о народе начинает с собственного сына. Как и следует заботливому папе, он приобрел своим чаду яхту «Центурион» стоимостью в не 1 миллион долларов. Ее цена в несколько раз превышает суммарную помощь семьям и детям всех погибших шахтеров. Задолго до фашизма Генрих Гейне пророчил, что там, где сжигаются книги, будут сжигать людей. В стране, где продают мандаты в парламенте, будут продавать людей на рынке. На этой грани находится сегодняшняя изнасилованная криминалом Украина. Оптом купив в парламенте силовластное социалистическое воплощение совести и чести вместе с современными наследниками Ильича, криминалитет упивается своей силой и безнаказанностью. А когда кто-то становится у них на пути, они закрываются и заграждают свои редуты обворованными и обездоленными людьми. Всего за сотню гривен на Майданах толпятся люди, которых бросают на амбразуру. Они рассказывают этим отчаявшимся людям сказки про НАТО, Россию, Восток, Запад, русский язык. Но все это в реальности банду Алика Грека не интересует. Здесь интерес один – грабить. Деньги в неограниченном количестве. Деньги, украденные у миллионов живых, а еще лучше – в ином свете криминал не видит этот мир. Ритуалы жертвоприношения, начатые Ахатьем Брагиным, распространяются по всей Украине. Убийство как самый эффективный метод ведения бизнеса и приумножения капитала. Никто в Донецком регионе не мог избежать применения этих методов. Сегодня на общенациональном уровне вчерашние уголовные провинциалы доводят эти методы до совершенства. Российский друг Макс Бешин. На президентских выборах Максим Кочкин создал целый избирательный штаб для поддержки Януковича и назвал его «Русским клубом». Когда Кочкин вернулся к власти, Максим смело вернулся в Украину. Нормально? Иду в 4 часа на кресте, а я 4 месяца. И ты меня так любишь? А я все равно больше сердце. Бывшие заслуги оказались ничем в желании друзей завладеть его многомиллионными капиталами в Украине. Сидел бы себе в каталажке и молча наслаждался мемуарами о продвижении Януковича в президенты. Но нет. Решил в свободной стране донести людям правду. И какая сицилийская или колумбийская мафия будет соперничать с нами? Где у них отстреливают подельников прямо во дворе суда? Высший пилотаж криминального государства. А расстрел в Троищенском рынке Киева. Не про Петровском рынке Азербайджан, а Львовском рынке. А расстрел под Кончей.
очередные этапы капитализации Баганецка. Были ли люди, которые осознавали весь этот ужас? Были. В первую очередь на востоке и Украины. В первую очередь в среде партий регионов. Были и те, кто понимал, что политическое течение юго-востока Украины и уголовщина имени Алика Грека не имеют ничего общего. Были и те, кто отказывался ходить под криминалом. Были и есть те, кто понимает, что голоса, отданные за партию регионов, привели к постам не лучших представителей юго-восточных элит. Этих протестов банда особенно боялась. Она понимала, что разнести ее может только сам замученный юго-восток. Угрозы со стороны оранжевых уточников она уже не видела, поэтому угроза тщательно отслеживалась изнутри. Примером такой опасности оказался Евгений Кушнарев. Известно, что дипломаты используют слова, чтобы скрыть свои мысли. Инакиевские правители используют слова для того, чтобы скрыть свои инстинкты, поскольку именно на уровне первичных инстинктов мотивируются их политические. Так и случилось Януковичу, когда он во время пресс-конференции в Турции получил известие о смерти Кушнарева, умирается. Я отримав зараз інформацію про те, що помер друг. Кушнарева не боялись, потому что именно он олицетворял то лучшее, что есть на юго-востоке Украины. Мощный директорский корпус интеллектуалов, которые тоже попали под иго криминала. Посмотрите сами, сколько в правительстве Януковича харьковчан, запорожцев, одесситов. Нисколько. Дело шло к тому, что реальная элита Юго-Востока восстанет, отодвинет донецкий криминал. Знаменем этого процесса и выступал Евгений Кушнарев. Именно поэтому Кушнарев не мог не получить без случайных пуль в живот от мастера спорта по стрельбе. Безусловно, за полгода в Киеве банда Януковича цивилизовалась. Теперь они не только убивают, но еще и покупают. Судьи Конституционного суда, депутаты Верховного Совета пачками, фракциями и поодиночке. Очевидно, первое, что могло прийти в голову здравомыслящему человеку. Неужели это в самом деле происходит с нами? Неужели это не страшный сон, а настоящая наша жизнь, в которой мы превращаемся в заключенных в оккупированном криминалом государстве? И главное, почему с таким спокойствием взирает на происходящее в Украине цивилизованный? Неужели он не понимает, кто пришел к власти в Украине? Оккупировавшая Печерские холмы Киева банда внутри Украины никого и ничего не боится. Боятся они только окружающего мира. Боятся того, что в этом мире поймут, что необходимо что-то делать с этой гуманитарной катастрофой и криминально-государственной аномалией Центральной Европы. Они уже придумали панацею для защиты своего права на вечный грабеж этой территории. Цивилизованное лицо партии регионов Раиса Багатырева, тоже родственница Алика Грека, выступила в газете «Зеркало недели» с программной статьей «Эссе о будущем Украины». Главной задачей этого будущего Богатырева считает приобретение Украиной ядерного оружия. Криминальная банда, вооруженная атомной бомбой. Это хочет получить Европа. Это хочет увидеть цивилизованный мир. Это ведь страшнее, чем атомная бомба у какого-нибудь неадекватного иранского аятолы. У тех хотя бы есть религиозные ограничения. Но самое главное, в Украине, в отличие от того же Ирана или Ирака, имеется реальная технологическая, ресурсная, интеллектуальная база для создания ядерного оружия. Было бы желание. А желание у банды Януковича есть. Теперь они ищут новую идейную основу для своей деятельности. Вслед за мечетью имени героя сегодняшней Украины Ахатя Брагина в Донецке открывается Исламский университет.
преподавательский состав укомплектован в основном ваххабитами из Саудовской Аравии. Криминализация премьерской команды втягивает Украину в эпицентр наиболее опасных международных конфликтов. Первый звоночек – участившиеся грузовые чартерные перевозки между Донецком и Тегераном. Что там возят, никому не известно, но вряд ли уголь. И следует помнить, что Донецк – это не только разоренные шахты, но и блестящее предприятие военно-промышленного комплекса. Одни знаменитые кочуги из донецкого Топаза чего стоят. А российская независимая газета писала, в ближайшее время Россия может столкнуться с новой угрозой, считают специалисты по антитеррору. Очередной вызов могут бросить радикальные исламисты, сторонники террориста номер один Усамы бен Ладена, причем с самой неожиданной страны, с Украины. Но откуда в Украине, расположенной почти в сердце Европы, могли появиться исламисты? Не следует удивляться. Центр ваххабизма здесь существует уже более 10 лет. Активно работает и оказывает влияние не только на Украину, но и на Россию, Беларусь, Молдову и другие страны постсоветского пространства. Жизнь снова ставит народ Украины перед выбором. Выбор этот заключается не в том, чтобы проголосовать за какую-то партию или ее вождя. Выбор этот будет заключаться в другом, в судьбоносном смысле. Или народ Украины сам найдет себе силы освободиться от криминального ига, или эту заразу каленым железом вынуждены будут выжигать другие страны и народы. И если этого не сделаем мы сами, будем ли мы иметь право считать страной, народом и людьми. Тридцятого вересня дострокові парламентські вибори. Українці вкотре прийдуть на дільниці, щоб найняти собі нову політичну обслугу. Вибирати доведеться з тих, хто нібито знає, як покращити добробут, як побороти корупцію, а головне має чітку відповідь на питання, кому має служити держава. З екранів телебачення та газетний шпальт політичні партії обіцяють дуже багато. Але чи про народні інтереси дбають політики? Хто вони? Як прийшли до влади? Чиї інтереси захищатиме державна машина? Не зірветься вона часом з гаю, а не затятає вас навіть тих, хто стане на шляху політичної корупції. Подібний сценарій цілком вірогідний, бо до влади знову намагається увійти кримінал. Для нього політика – це прикриття масштабних бізнес-схем та депутатська недоторканність. Я вже неоднократно говорив, що в капіталістичній країні власть – це гроші. Це та політична сила, де порушників закону найбільше. Перше місце списку – двічі судимий Віктор Янукович. Відсидіти за кримінал та очолити країну в сучасній світовій історії зуміла тільки одна людина. Її ім'я – Чарльз Тейлор, колишній президент африканської країни Ліберія. Зараз пан Тейлор в гаагській в'язниці. Міжнародний трибунал ООН судить його вже не за корупцію і втечу з американської в'язниці, а за геноцид. Яка ж історія донецького плану? Як швидко бандити стали політиками і чому? Перші кроки в політиці бандитам дозволили зробити комуністи. Реформи генсека КПРС Михайла Горбачова в середині 80-х започаткували появу в Радянському Союзі перших кооперативів. Донбас був тим регіоном, який миттєво відгукнувся на появу приватної ініціативи. Для кооперативів наявність величезної кількості шахт та заводів – додатковий плюс. Адже це ринок з великою кількістю населення та чималим обігом коштів. Тут багато тіньових грошей та широка система виправних закладів. Специфіка Донецької зони в тому, що в своє час, це історичний обусловлений факт, люди на этих тяжелых рудниках, шахтах, карьерах
люди со всего нашего бывшего Советского Союза ехали сюда. Мало того, многих людей зачастую здесь по трудовым таким нарядам сюда посылали. Кооперативи та цеховики добре знають те, як заробити гроші на потребах пролетаріату. Особливо в епоху тотального дефіциту. Але водночас приватні підприємці стають легкою здобиччю тих, хто з призивством ставиться до роботи в шахті чи на заводі. Донбас та його робітничі селища завжди відзначались кримінальними талантами. У 80-ті вони об'єднуються в організовані злочинні угруповання. Їх було дуже багато груповок. В каждом городе, в каждом районе были эти формирования. Но начиная где-то с 90-х годов началась централизация. То есть те люди, которые на периферии не подчинялись центральной власти бандитской, они, как правило, наказывались или убивались. Был общак. Но это было воровским законом. Полюванню на лохів сприяє розпад Радянського Союзу. Адже міліція, спецслужби та армія паралізовані. Суди самі не знають, які закони виконувати. Початок 90-х. На Донеччині розгортається війна за міські базари, виробничі кооперативи, нічні клуби, казино, побуткові металургійні підприємства, шахти. В період з 1990 по 2002 роки члени ОПГ совершили серию дерзких резонансных убийств на заказ на почве раздела криминальных сфер влияния с применением огнестрельного оружия на территории Донецкого и других регионов Украины и стран СНГ. Поступово ханом Донбасу стає Ахать Брагін, більше відомий у певних колах, як Алік Грек. Спочатку він був каркарем, рубав м'ясо на базарі мікрорайону Октябрьської. Фінал кар'єри – генеральний директор фірми «Люкс» і президент футбольного клубу «Шахтар Донецьк». В світі Ахатя Брагіна завжди помічають Рената Ахметова, односельця та вправного майстра картярської гри. Почали з'являтися і другі люди, які ще не сиділи. Із числа спортсменів, із числа м'ясників, ті, які обладали якимись определеними способностями, то ли організаторськими, то ли навиками дерзкими. Ведь много людей в преступном мире пришло просто из офицерства. Обыкновенные наглостники, обыкновенные кидалы. Десяте листопада 92-го. Перестрілці. Він один з найбагатших донеччан Януш Кранц. Це його похорон. Шану колезі прийшов віддати весь кримінальний світ Донецька. Похоронній процесії Ахать Брагін та Ренат Ахметов. Ці джентльмени завжди разом. І в горі, і в радості. Ось спільна вечірка Брагіна та Ахметова. Середину 90-х років донецькі банди починають зливатися з місцевою владою. За дивним збігом
обставин на стадіон, де після вибуху частини тіл та внутрішніх людей рознесло в радіусі 100 метрів, не приїхав жоден чиновник обласної адміністрації, серед яких багато палких прихильників клубу «Шахтар». Загинув Брагін, його найближчі соратники, охоронці та ті, хто потрапив у зону вибуху. Фірма «Люкс» переходить в управління друга канонізованого мусульманина Брагіна Ріната Ахметова, який досить швидко стає найбагатшим бізнесменом Донбасу. Чому главою клана після взриву на стадіоні став іменно Рінат Ахметов? І чому серед пострадавших були представники СБУ, бувші представники СБУ правоохоронних органів? Чому вони охороняли Ахатя Брагіна? И где в этот период находился именно Ринат Ахметов, тот, который был всегда близок с самим Ахатем Брагиным? Мы вспомним сегодня о судебном процессе в Донецке и о Вячеславе Синенко, который открытым текстом сказал о том, что взрыв на стадионе «Шахтер» был выгоден именно Ринату Ахметову. Середині 90-х у донецьких краях розгортає активну діяльність кримінальне угруповання «Діві Немсадзе». Воно контролює спортклуби, які пов'язані з «Фіболюкс». Ну і 60% капіталу належить Ренату Ахметову. В 95-му году фан-група Немсадзе вже чітко сформувалася. Між членами ОПГ були розпределені ролі і обов'язки. Групировка розділилася на дві частини. Одна занималась совершением преступлений общекриминального характера, а другая контролировала финансово-экономическую деятельность различных коммерческих структур, в том числе и созданных непосредственно группировкой. Члены этой банды имеют в собственности больше 200 предприятий по городу Донецку и другим Украине. Криминальное угрупование активно развивает взаимные с местом владою и правоохоронцем. В данной организованной преступной группировке образовались коррумпированные связи среди различных уровней госслужащих, депутатского корпуса, в том числе и различных правоохранительных органов. Наскільки тісною була співпраця, свідчить той факт, що колишній начальник Донецької міліції Володимир Малишев того часу знищив усі кримінальні справи і оперативні матеріали. Ті, які так чи інакше стосувалися Рената Ахметова. Восени 2004-го Малишев пішов працювати в Службу безпеки ахметовської компанії СКМ. Справ було багато, бо в 90-ті пост на замовлення виконувалось чимало. У 2005 році, після обшуку фірми «Люкс», слідчим вдалося вийти на членів банди «Менсадзе». Більшість з них було затримано в Росії, а самого ватажка в лютому передали Україні. І наразі «Менсадзе» не поспішають виносити вирок. Кримінальний свіч, який пронісся по Донецькій області, не знала ні одна область України. Це уму непостижимо. Пропадали люди десятками. Причем из числа молодежи, производили зачистки. То есть на акции посылали людей, бригадные, руководители. Потом надо было следы прятать. И пропадали. Я знаю случаи, когда пропало 5 или 7 человек, молодых людей. И не родственники, не друзья, даже не поставили в поиску, даже они. По всей видимости, они знали, какая судьба ждет этих молодых ребят. И, конечно, какую-то компенсацию получить. Очень много было преступлений совершено, которые еще предстоит раскрыть. Травень 96-го. Вбито президента компанії «Данко» Момота. Листопад 96-го. У Донецькому аеропорту розстріляно народного депутата і промисловця Донеччини Євгена Щербаня. Кінець травня 97-го. Вбито Сергія Романа, власника фірми «Півень». Цю фірму пізніше бере права рука Ахметова майбутній голова Донецької облради Борис Колесников. Жовтень 97-го по сетці знаходять труп Любарського, директора гастроному Білорусі. 98-й. Остаточно зникає кримінальне угруповання Євгена Кушніра і Анатолія Рябіна. В цей же час вбито директора пивзаводу «Сармат» та директора биттехніки
Ныне ці підприємства контролює Рінат Ахметов. Більшість вбивств не розкрито і досі. После расстрела известнейшего донецкого предпринимателя Александра Момота, его имущество, то есть Геннадьевский металлургический завод, вошел в структуру Рената Ахметова. Мы можем говорить о том, что после расстрела известнейшего донецкого предпринимателя и народного депутата Евгения Щербаня, этот татарский клан поднялся еще выше. То есть все конкуренты клана были уничтожены. За якісь 10 років Рінат Ахметов та його друг Борис Колєсніков стають поважними бізнесменами та політиками. Обидва дуже не люблять говорити про те, як заробили свої перші мільйони. І обидва постійно переслідують пресу. Бо журналісти намагаються довідатися про те, а як же насправді готувалась Донецьк-Сталь. Я із бідної сім'ї. Я завжди боровся з бідністю. И сейчас я хочу передать тот опыт, который я приобрел в жизни и в бизнесе, для того, чтобы принести пользу всей стране. Ну, должен был согласиться. На свете это футбол, в области футбола могу сказать, что это лучший клуб Украины. Ренат Ахметов, очевидно, имел возможности купить любой клуб. И не только в Содружестве независимого государства. А остался верен Донбассу и поднял донецкий Шахтёр. Комментировать бизнес я не готов к таким комментариям. Борис Викторович Колесников, это житель города Донецка, от одного поселка Правильный, от одного поселка с Ренатом Ахметовым. Знаю одно, что на слуху он стал после того, как был убит директор фирмы «Юг» Рома, по-моему, Сергей Михайлович, и владелец фирмы. И Колесников стал потом убить. Кстати, это убийство не раз. Потом, соответственно, был он избран в областной совет, а в областном совете депутаты путем одобрямца нашего пресловутого советского избрали Бориса Викторовича Колесникова председателем областного совета. Он имеет какое-то отношение к криминальному? Самое непосредственное, а непосредственное отношение. По его команде, я имею в виду выборную кампанию 2002 года, посылали людей закуривать кандидатов в депутаты на выборы города Славянск. Это факт. Без Бориса Викторовича Колесникова в область не вбилось ни одно событие. Колишні та нинішні правоохоронці вважають, що в боротьбі за гроші та владу донецькі вже давно не поступаються вихідцям італійської Сицилії. Свій вплив на події в Донбасі Рінат Ахметов та Борис Колесніков щороку посилюють. Нині імперія Рината Ахметова, перлиною якої є компанія System Capital Management, оцінюється в понад 15 мільярдів доларів. Головний актив хазяїна Донбасу – метал. Сентиментальна забаганка пана Ахметова – футбольний клуб «Шахтар». Щоправда, попри щедрі інвестиції, ця команда й досі не може похвалитися великими досягненнями на європейській футбольній арені. Величезні гроші, футбол та кримінальне минуле вже давно об'єднали молодих донецьких хлопців та старих. Дружбу і спадкоємство колін донецьких мафіозних лавах чудово демонструють взаємини клану Рината Ахметова та клану Віктора Януковича. Зірка Віктора Федоровича з'явилася на Донецькому небоскилі в 96-му. В серпні його призначено заступником, а вже через місяць першим заступником голови Донецької обласної держадміністрації. 14 травня 97-го Леонід Кучма садить Януковича в крісло губернатора. Янукович керує бюрократією жорстко, часто жорстоко. Причини крутого норову губернатора стають зрозумілими тільки в 2002-му. Це тоді стало відомо,
еще в молодые годы Парубок был на зоне Твичи. Автор сенсації журналіст Володимир Бойко. За сміливі публікації регіональна влада кинула його за грати. Там він і довідався про темну пляму в житті Януковича. Як тільки я був випущений з в'язниці, на сайті «Україна Кримінальна» з'явилися матеріальні нотатки, де була, зокрема, і інформація про те, що був судимий, я не знав, скільки разів, я чув тільки про одну судимість, але що був судимий тодішній голова Донецької облдержадміністрації. Реакція в Донецьку була дуже бурхлива, я знаю, що і були вкрай задоволені керівники області, мені неодноразово пропонували написати спростування. Досить довго Віктор Янукович судимостей своїх не знавав. Не виходив, коли в 2002-му його призначено керівником прем'єр розповів. Так, сидів, але пічі помилково. Ось документ, виданий головним управлінням внутрішніх справ Московської області. Згідно довідки, Янукович Віктор Павлович, уроженець села Журка Донецької області, дійсно був судимий пічі. Першу путівку виписав суд міста Єнакієва на 3 роки позбавлення волі за грабіж, поєднаний з насильством. Згідно до змісту постанови президії, потерпілий Совенко зі своєю співмешканкою Бозик, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння, 29 жовтня 67 року зустрівся з засудженим Цілковським Масловим та Януковичем. Засуджений Цілковський, а потім Маслов побили потерпілого Совенка, а потім зрали деякі його особисті речі.